Радник Офісу президента та перемовник із Росією Михайло Подоляк розповів, що наступна зустріч буде 14-15 березня. Делегації також обговорюють компенсацію від РФ за руйнування в Україні. За словами Подоляка, делегації домовилися не коментувати зміст переговорів до того моменту, коли всі ключові позиції будуть узгоджені. Він також повідомив, що договір між Росією та Україною має бути багатокомпонентним. Головний заклик переговорів – Україна не поступиться жодними своїми позиціями. Привіт, моя Україна. Хочу для розуміння трошки пояснити, що відбувається зараз в переговорному процесі. Ви маєте зрозуміти головне. Росія набагато більш адекватно зараз приймає навколишній світ і набагато більш чутливо відноситься до тієї, скажімо, позиції України, яка доведена на полях боїв і взагалі поведінкою України з точки зору захисту своїх інтересів. Наші пропозиції на столі, вони дуже жорсткі, вони стосуються перш за все відводу військ, припинення вогню і таке інше. Ми принципово не поступимось ні в яких позиціях. Росія вже це розуміє, Росія починає конструктивно розмовляти. Я думаю, що на якісь конкретні результати ми вийдемо буквально в лічені дні. Дуже дякую Україні за те, що вона все це тримає під контролем.